Зупинка, вулиця Некрасовська. This is Некрасовська Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Обсерваторна. Please enter the doors. Your next stop is Обсерваторна Street. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно послідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка, вулиця Обсерваторна. This is Обсерваторна Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Львівська площа. Please enter the doors. Your next stop is Львівська Square. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно послідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Проездная прикладка. Я снимаю дорогу, как мы едем. Ну, елку, чтобы не пропустить. Обережно двери зачиняются. Наступна зупинка – вулиця Олеся Гончара. Please enter the doors. Your next stop is Олеся Гончара Street. Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка – вулиця Олеся Гончара. This is Олеся Гончара Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Володимирська. Please enter the doors. Your next stop is Володимирська Street. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу. Зупинка – вулиця Володимирська. This is Володимирська Street. Зараз будемо вже їхати к ёлці. Я це засніму. Ну да, я знаю. Сейчас будет там... Не видно через стекло. Им видно все. Все видно.
что? Обережно двери зачиняются. Наступна зупинка. Это... Майдан Незалежності, Кінцева. Ну, это такое интересное интересное. О, та самая интересная. Сейчас будет. Что? У меня видео снимается. Ну и дело. Да сейчас будет, я сейчас снимаю это. Я сейчас, подожди. Вот. Вот, видишь? Сейчас вернем, будет ближе видно. Я снимаю. У меня нормально получилось. Что? Я после видео потом скрин сделаю. Что ты возмущаешь? Да. У тебя не получилось сфоткать? Ничего страшного, я потом с видео скопирую. Я думаю, что мы подойдем к ней. Конечно. Нежно подойдем. Перестаньте ее снимать. Да ладно, ничего страшного. Я уже доеду до конца. Ничего страшного. Чуть посреди не кушаю. Ну да, я знаю. Да ладно, я не сяду. Сейчас, подожди. Ты снимаешь на видео, зачем тебе все это включить? Да все, ну подожди, я сам выключу. Сейчас, подожди, мы доедем уже, потом выключим. Да нет, хорошо. Зупинка Майдан.